Тернопільщина – прекрасна українська земля. Чудові краєвиди, багаті та родючі ґрунти. Розумні, працьовиті та добрі люди. Тернопільська область – це регіон України з потужним економічним потенціалом. Культура життя і праці в області наближені до європейських традицій. Територія Тернопільщини рівняється до площі Республіки Чорногорія або Північної Ірландії. Область виділяється вигідним географічним розташуванням. Звідси розпочинається торгівельний шлях до України. Тернопільщина – це великий край з природніми ресурсами та надзвичайно екологічно чистим середовищем. Молоді і кваліфіковані спеціалісти формують високі освітні та наукові рівні. Розвиток ринкових відносин, демократичного суспільства та інтеграція у європейську спільноту є основним вектором руху Тернопільщини. Малий та середній бізнес Тернопільщини успішно формує ефективні експортні стратегії. Завдяки цьому обсяг зовнішньої торгівлі продукцією та послугами області досяг рівня понад 600 мільйонів доларів США. Понад 100 країн світу є учасниками реалізації експортного потенціалу регіону. Своєю активністю у співпраці вирізняється Польща. У намірах розширити міжнародну співпрацю Тернопільщину відвідали понад 80 іноземних делегацій. Підприємці області постійно розширюють світове поле діяльності та підкорюють нові зовнішні ринки. Активізували зовнішньоекономічні відносини з Білорусією, Іраном. Товарами з Тернопільщини почав розширюватись азіатські та африканські ринки, зокрема у Кувейті, Непалі, Сінгапурі, Нігерії, Судані. «95% прямих інвестицій вкладено з країн Європейського Союзу – з Німеччини, Чеської Республіки, Бельгії, Естонії, Кіпру. Область залучено понад 70% капіталу. Уже 10 років на Тернопільщині успішно працює проект з виробництва кабельно-провідникової продукції підприємством із 100% німецьким капіталом «Сибернет – це Україна». 2000 нових робочих місць забезпечить відкрита підприємством філія у Чортківському районі області. Тернопільщина приваблює іноземних інвесторів промисловістю, у якій вирізняються переробна і добувна, транспортна діяльність та сільське господарство. Постійне нарощування виробництва промислової продукції забезпечило її реалізацію в обсязі майже 560 мільйонів доларів США. Понад 65% усіх прямих інвестицій за кордону зосереджено в промисловій галузі. Успішними прикладами є впроваджені проекти німецькими компаніями Knauf Group, Sumitomo Electric Bornetze GmbH, чеською компанією HBSVAS, бельгійською фірмою Schroeder Group, естонською фірмою Segers Esti. Область знаходиться на перетині міжнародних магістралей. У транспортну сферу інвестовано 15% всього іноземного капіталу. Естонська компанія Virum та польська Ricoh Ukraine є потужними інвесторами в галузі. В аграрному секторі економіки виробництво сільськогосподарської продукції сягнуло понад 300 мільйонів доларів США. Сільськогосподарське виробництво області експортно-орієнтоване. Ключовою експортною продукцією є зернові культури, м'ясо та харчові субпродукти, насіння і плоди олійних рослин. Реалізовуючи власний інвестиційний та експортний потенціали, Тернопільська область сформувала міцне підґрунтя для налагодження співпраці і подальшого розвитку транспорту і логістики, організації виробництва продукції високотехнологічного промислового комплексу, енергії з відновлювальних джерел, освоєння мінерально-сировинної бази області, розвитку туризму. Тернопільщина відкрита для тісної співпраці та конструктивного діалогу. Область є надійним і перспективним майданчиком для розвитку спільного бізнесу за участю іноземних партнерів. Інвестуємо, працюємо, розвиваємося. Примножимо наші статки та зміцнимо наші дружні зв'язки.